Вітаю, в ефірі програма «На часі», і сьогодні маємо можливість поставити декілька питань голові Вінницької обласної державної адміністрації Валерію Коровію. Валерій Вікторович, вітаю вас у студії. Вітаю, Олексій. Початок 2018 року, і досі знаю, що у Вінницькій області звітують райони. Звітували ви по підсумкам 2017 року. Область демонструвала високу динаміку, принаймні залучення інвестицій. У 2018 році чи можемо ми сподіватися на таке ж стале продовження цього процесу, чи можемо побачити поруч із вже заявленими підприємствами, такими як Delphi, Fujikura, підприємствами, які виробляють комплектуючі для потужних європейських автокомпаній, таких як Mercedes у Вінницькій області? Наразі я можу лише сказати, що те, що ми чули, це лише вершинка того айсбергу, тих напрацювань, які реально на сьогоднішній день напрацьовано, і ця кількісні зміни, вони обов'язково переростають в якість. І якраз це припадає на 2018 рік. Тому що ця стратегія, яка була реалізована, ми в першу чергу дивилися на так званий сірий ринок зайнятості на першому етапі. Що таке сірий ринок зайнятості? Це велика частина людей, які, умовно говорячи, невідомо де працюють. Там сезонні працівники і таке інше. І дуже було важливо створити швидко робочі місця для того, щоб люди, умовно говорячи, за 2-3 тижні могли опанувати спеціальність, стати на поток і заробляти пристойну заробітну плату. Причому наші перемовини, як правило, закінчувалися тим, що ми просили компанії одне, щоб середньомісячна заробітна плата принаймні на 20-30% була вища від тієї заробітної плати, яка, наприклад, була ринку міста Вінниці або Вінницької області. Тобто відразу створити умови привабливості? Так, тому що, от ви пам'ятаєте дискусію, яка там була, наприклад, по Fujikura, що там Немирові мер сказав, що люди не хочуть йти на роботу, а хочуть отримати субсидії. Насправді це виявився фейк, це фейкова інформація. Я навіть підозрюю те, яка спрямована на те, щоб дискредитувати необхідні залучення інвестицій в Вінницьку область. Я от завжди задаю питання, от вам, Олексій, задаю питання. Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, людині платити 2000 гривень, вона буде прагнути отримувати зарплату чи субсидію? Цілком очевидно, що може залишитись на субсидії, так? А якщо людині... Без сумніву, якщо не запропонувати ще якісь варіанти. А якщо людині заплатити 15 тисяч гривень, скажіть, будь ласка, людина піде оформити субсидію чи піде на роботу? Звичайно. Абсолютно більшій мірі піде на роботу. Тобто відповідь на це питання криється не в субсидії, а в величині заробітної плати. І якраз цей індикатор величини заробітної плати, він формується на ринку праці за рахунок формування потужного конкурентного середовища. І те завдання, яке ми перед собою ставимо, створити потужне конкурентне середовище на ринку праці. Всі ці розмови, що в нас немає людей, вони закінчуються, власне, там, де починають формуватись конкурентні передумови, людям починають підвищувати заробітну плату. Зрозуміло, що буде і перетік із тих секторів, які не хочуть реально платити заробітну плату, або платять її на відносно низькому рівні. Зрозуміло, що це може не подобатись окремим представникам бізнесу, що робоча сила вже на сьогоднішній день не є такою дармовою, до якої, власне, вони привикли. Наскільки фахові вимоги сьогодні стоять перед робітниками? Ми говоримо про робітників, які виконують, як на конвеєрі, механічні функції, чи все ж таки таким підприємствам вже сьогодні потрібні більш фахові працівники? Насправді, залежить від виду бізнесу, який є. Я говорив про те, що ми в 2017 році на першому етапі
якраз залучали такі компанії. Це компанія Delphi, 45-й завод. До речі, до кінця року буде створено 2200 робочих місць. Це компанія Sumitomo, яку ми зараз завершимо перемовини спільно з Вінницькою міською радою, яка величезний проект, який по великому рахунку може за 3 роки дати 4000 нових робочих місць. Це та ж сама Fujikura. Але ми говорили власне про те, що ці компанії дають можливість швидко створити велику кількість нових робочих місць. Але вже починаючи з другої половини 2017 року, ми почали диференціювати і міняти свою стратегію поведінки. Ми провели великий комплекс перемовин з компаніями, які вже не зорієнтовані лише виключно на дешеву заробітну плату, а на висококваліфіковану заробітну плату. І ми почали їх тісно прив'язувати до підготовки висококваліфікованих спеціалістів. До речі, це відноситься, наприклад, до відомої компанії UBC Group, яка на сьогоднішній день це лідер, один із найкращих підприємств, до речі, машинобудування на сьогоднішній день в Україні, які виробляє холодильне обладнання для підприємств безалкогольної та пивної промисловості, ці Pepsi, Cola, Coca-Cola, півниці, бари і так далі. Компанія 95% продукції експортує в абсолютно більшість країн світу. До речі, в них лише в Сполучених Штатах Америки 30 тисяч барів, які використовують відповідне холодильне обладнання з цього заводу. Так от саме цікаво, що середньомісячна заробітна плата на такому спорідненому підприємстві, наприклад, в Харкові, це вже 15 тисяч гривень. У мене буквально 2 тижні тому назад були дуже цікаві перемовини. Вибачте, тільки не можу назвати, що це за компанія, тому що існує конкуренція між різними територіями. Але власник розмовляє таким чином. От мене от в Харкові, говорить, вибачте, в Чехії підприємство, яке працює 1000 людей. Я їм виплачую 1000 євро заробітної плати. Але в мене на цьому підприємстві 500 людей лише з Чехії, решта з України, там, з Голландії, з Польщі, з Словаччини. Тому ми зацікавлені, мене його цікавить це підприємство не просто, власне, заробітна плата. Його цікавить висококваліфікована робоча сила. І саме з такими компаніями на сьогоднішній день ведемо перемовини. Їх притягує місто Вінниця, до речі, зверніть увагу, як комфортне місце для, як для проживання. Оця створені умови для бізнесу, для проживання людей. Транспорт, логістика, дитячі садочки, школи – це великий фактор конкурентоспроможності, тому що ми створюємо передумову, щоб сюди втягувати так званих білих воротничків, які створюють нові якісні робочі місця, і вартість цього робочого місця набагато дорожче, ніж те, що ми привикли бачити, ну, по крайній мірі, в попередніх видах бізнесу. Чи можемо ми говорити вже сьогодні про те, що одночасно ми створюємо і передумови для того, аби робітники, які працюють, і фахові робітники, які працюють за кордоном, українці, мали можливість повернутися на таку саму якісну роботу і гідну зарплату в Україну? Ну, якщо так відверто, це базове завдання, яке ми перед собою ставимо, так? Тому що ми є свідками міграції робочої сили, особливо молодої, коли дуже часто чи то чоловік, чи то дружина виїжджають на заробітки, шукають роботу, залишаються один членів сім'ї з дітками, ці дітки виростають без батьків. Дуже багато, як говорити відверто, дуже в багатьох випадках ці сім'ї з часом стають неблагополучні, як такі, в силу об'єктивних деяких процесів. Тому завдання наше полягає в тому, щоб створити спокійно, не потрібно себе бити в груди, але створити передумови того, щоб ми могли в місті Вінниці, в навколишніх територіях, в окремих таких розвинутих територіях Вінницької області почати створювати високооплачувальні робочі місця. Для того, так, ця робота, вона вже, це не просто поставити на конвейер людини там за 2-3 тижні її навчити, так? Але це, принаймні те, що ми бачимо, наприклад, компанія UBC Group, з якими ми працюємо, вони набирають молодих людей, вони їх направляють на стажування вже в заводи в Харків, де вони проходять стажування, вони опановують нові спеціальності, і в такий спосіб
вони... Я розумію представників компанії, які вкладаються в те, щоб забезпечити себе робітниками більш високого і ще раз більш високого рівня, вони вкладаються в їх освіту. А в цьому процесі, де знаходиться система профтехосвіти України, чи може вона поставляти гідних працівників, конкурентно здатних на ринку і, ну, власне, центри зайнятості? Ви торкаєтесь тої проблеми, я думаю, що абсолютно більшість людей розуміють, що не потрібно нічого ідеалізувати, тому що, по-перше, навіть якщо відбулася серйозна градація, наприклад, дуже цікава у нас статистика є. Якщо порівняти, наприклад, з 90-м роком, то в нас, наприклад, кількість дітей або молодих людей, які навчались в профтехосвіті, за цей період 25 років скоротилася із 25 тисяч до 11. А тих молодих людей, які навчаються в вищих навчальних закладах, зросло з 19 тисяч до 38. І коли подивись на структуру безробітних, наприклад, в місті Ладижині, де величезний проект, де, наприклад, підвозять людей в Ладижин з 7 районів Вінницької області, а на біржі перебуває людей 80%, яких з вищою освітою. Ну, це питання до законодавчого регулювання ринку праці такі. Але ви торкаєтесь надзвичайно важливої тематики, пов'язано з профпідготовкою як такою. Ми повинні зрозуміти, що профтехосвіта, вона готує спеціалістів масових спеціальностей. Ну, наприклад, там, зварників. Але для того, щоб підготувати цього зварника висококваліфіковану, технології на сьогоднішній день зробили не просто крок, а десятки кроків вперед. І ми повинні це саме сучасне обладнання безпосередньо поставити на профтехосвіту і навчити їх. Ми вже такий досвід маємо. Ми в минулому році на базі нашого 5-го профтехучилища, відомого дуже в місті Вінниці, купили обладнання і просто почали навчати молодих дівчат сучасним методом опанування розкройки, роботи на новому обладнанні швейок. Ви знаєте, ну, за цим спостерігати ці діти, які приходять на навчання в таке училище, вони ще тільки починають вчитися, а вже стоїть черга за їхнім працевлаштуванням. Тому ми дуже добре, що суспільство розуміє, власне, цю проблематику, і ми повинні розуміти, що дитина, яка прийде в профтехучилище, йому не просто потрібно пробути якийсь час, прожити в місті Вінниці, воно повинно отримати висококваліфіковані, безпосередньо таке фахове навчання і фахові знання, яка б вона могла прийти на ринок праці. До речі, проблема профтехосвіти – це не тільки українська проблема. Це проблема, навіть вона дуже, дуже така примітна, наприклад, ті ж самі сусідні Польщі, де витрачаються дуже великі грантові кошти для перенавчання людей і підготовки молодих спеціалістів. Технічний прогрес не стоїть на місці, за ним потрібно встигати. Знаєте, я тільки хотів би тут ще сказати. Повірте, я дуже часто спілкуюся з різноманітними компаніями, які приходять на український ринок, і вони всі в один голос говорять про одну позитивну рису українців. В нас є багато негативних рис. Але в кожної людини, представника, кожної країни. Але одну дуже позитивну рису. Українці, як нація, ми можемо швидко вчитись. Це дуже цікава властивість, тому що, наприклад, так сталося ментально в країнах Західної Європи. Там оці регламенти, там як оці шори, розумієте, вони... Сталі правила, за які вийти не можна, вони влаштовують вже на сьогоднішній день. Вони їх влаштовують, не прагнуть вийти. А в нас тут оця можливість широкого діапазону. Дуже часто буває так, що людина, наприклад, там ніколи навчилась в сфері IT-технології, а проявляє неабиякі здібності в цій сфері, або в якісь інші... Може здійснити навіть прорив. Або в інших видах діяльності. І це дуже кидається в очі, і це дуже так. Ми маємо добрий потенціал, але потрібно, знову ж таки, не посипати головним пепелом, розуміти, що нічого не відбувається за один день. Для нас дуже важливо, щоб ми розуміли і відчували, чи ми рухаємося в правильному напрямку. Оцей процес, в якому ми рухаємося, він нам дає можливість бачити якісь світло в тунелі там найближчим часом. От якщо ми будемо в такому напрямку йти, і місто буде красиве, і будемо створювати робочі місця, і побудуємо нову, сучасну, модернову державу України.
нова, сучасна, модернова держава – це держава прозора, це держава з прозорими правилами, коли всі розуміють і прозорі правила, і достатньо широкі свободи, свобода вибору кожного громадянина. Для того, щоб це забезпечити, без сумніву, потрібні кошти. І тіньова економіка – це, мабуть, той тягар, який і не дає прискоритись країні так, як вона би могла прискоритись завдяки своїм ресурсам. Тіньові зарплати у Вінницькій області, якщо я не помиляюсь, 2017 року була озвучена цифра в районі 300 тисяч. Ви маєте про чисельність тих людей, які працюють в сірому ринку зайняті. Знаєте, ми повинні виходити з ментальних деяких речей українців. Як я, мене просто вразила соціологія, яка нещодавно так подивився, що українці себе серед 60 країн, які досліджували, визнали чуть найбільш нещасною нацією серед цих країн, які обстежували. Історія України непроста, складна, це правда. Так, я, наприклад, дуже добре пам'ятаю, мені бабуся розказувала, що колись, наприклад, коли не платили зарплати в колгоспах, ще трудодні, то навіть не можна було... Паспортів не було в колгоспах. Паспортів там, і оце воно ментально, воно так закладено. Було ще за радянських часів. Нас дуже люблять поприказувати. У мене нещодавно один знайомий, я зустрічаю в обласній державній адміністрації. Привіт, привіт, ми там футбола разом грали. Як твої справи? Я кажу, погано. Я дивлюсь, він виходить, сідає в мерседес і поїхає. Щоб так всі погано жили. Тобто погано відносна категорія. Воно то так. Але насправді ми втратили дуже багато можливостей, які відкривались Україною за цих 25 років. Ці кроки потрібно було робити, коли було таке велике суспільне піднесення на початку 90-х років, то, що називали політика там, шокової терапії, можна дуже багато було зробити. Натомість наші політики, які дружно попересаджувались партійних кабінетів, кабінетів демократів, замість там одних повдівали вишиванки, почали співати українські пісні, але образ їхнього мислення не змінився. Я дуже добре запам'ятаю, тому що я молодий прийшов достатньо з науки, органи державної виконавчої влади, я не міг зрозуміти, як пояснити так, що не повинна міліція стояти на кордонах між районами і не пускати молокозаводи, молоковози в інший район, щоб купити молоко. Тому що, мамо розуміння, повинна була бути конкуренція. На превеликий жаль, це було. Я вам хочу сказати більше, що от нещодавно до мене приїжджає одна громадська організація по боротьбі з корупцією. І хочу створити філіал в Вінницькій області по боротьбі з корупцією. Я задаю питання, чому ви хочете створити філіал в місті Вінниці, в Вінницькій області? Чим? Ну, кажуть, ну ви ж йдете перша. І що ви думаєте, перед тим, коли вони приїхали широким загалом, багатьма кавами? Тобто економічний розвиток регіону, вони ставлять... Послухайте, це дуже цікаво. З багатьма камерами і так далі. А в мене така є привичка, коли я отходжу по кабінету, я періодично на соборно виглядаю. Я відкрив вікно, подивився, я просто був жахнувся, тому що я побачив там в два ряда машини, там, які вартістю за 100 тисяч доларів. Я запросив керівника апарату, я говорю, скажи мені, що це таке? Що це за парад автомобілю? Він каже, це, як це ж приїхали антикорупціонери громадську організацію засновувати. От вони приїхали в Вінницьку область. Тому до чого я це все веду? Той, хто дуже багато говорити про корупцію, не повинен зрозуміти, що корупція базується там, де встановлені чітко визначені правила гри. І особливо, коли про корупцію говорять депутати, то краще на їхньому місці створювати законодавчі бази, які не заганяли людей в тінь, а створює передумови того, щоб люди могли нормально заробляти відповідні кошти і нормально жити, і утримувати свою сім'ю. Які ринкові механізми є для того, аби вивести зарплату із тіні? Ринкові механізми, до речі, перший механізм, який був зроблений, це підвищення мінімальної заробітної плати і пов'язане з пенсійною реформою. До речі, сьогодні дуже цікаві процеси відбуваються. А на сьогоднішній день, знаєте, вступило в силу 25 років, повинно бути загального стажу. І коли людина досягла пенсійного віку 60, вона приходить в пенсійний фонд, і пенсійний фонд не може нарахувати пенсію, якщо в нього немає 25 років. І соціальні служби їх не кидають, але їм оформляють допомогу, соціальну допомогу на проживання. Тобто ця людина дійшла пенсійного віку, якщо вона не має стажу, вона не рахується пенсійною, немає пенсійної книжки. Це і моральний аспект.
Але можете уявити, в нас ці бурні 90-ті, оцей процес, коли уходили від і сміялися з тих, хто офіційно працював і платив пенсійні. То великого прошарку населення немає трудового стажу. Тому насправді вже зроблені економічні власні передумови до того, щоб стаж роботи, легальна заробітна плата ставала домінуючим чинником того, що коли людина думає про своє майбутнє, вона буде виходити на пенсію, вона повинна подивитися в очі своїм дітям і сказати, слухай, я заробила цю пенсію, так? Тому, зрозуміло, треба створювати прозорі правила гри, треба бути чесним, тому що, ну, якщо людина не платила в пенсійний фонд, то чому держава має через 25 років щось повертати? Давайте будемо говорити, що держава – це ми з вами. І працююча частина населення. Люди, які працюють на заводах. Так? По суті, нас дуже люблять прикриватись державою. Угу. Держава – це загальний інструмент, де ми всі разом відповідальні, власне, за її майбутнє. І, до речі, от сьогодні знову там пікетували обласну державну адміністрацію, група, які себе називають пенсіонерами, кажуть, да, є постанова Кабінету міністрів по перерахунку пенсії військовослужбовцям і силовикам. Але ми з нею не згодні. Тому ми прийшли до обласної. Є альтернативний варіант? Тому ми прийшли до обласної адміністрації вас зобов'язати, щоб нам там щось підняли, або ви щось там написали і так далі. Так? Ну, це протест заради протесту. Це не вони заради протесту. Дорослі люди, вони мають розуміти, що це не ваша компетенція. Це питання, як на мене, воно криється. Чи це вже політична гра? Вона криється в більш політичну складу. Ну, я сьогодні говорив, якщо так піде далі, то скоро під обласну державну адміністрацію будуть приходити ветеринари і казати, що нам якісь не затвердили там стандарт, і ми не можемо там зробити якусь маніпуляцію в тій частині і от шукати там якісь приводи. Ну, єдине, що це створює, це суспільну напругу. Це не просто суспільна напруга. Це з огляду на те, що ці виступи, зокрема в місті Вінниці, показують, наприклад, по російським каналам. У мене є такі великі запитання на предмет того, хто вони, хто фінансує і на що це, власне, спрямовано. Дуже часто використовуючи патріотичні мотиви людей, які патріотично вірять в майбутнє України. На сьогоднішній день, якщо ми говоримо все ж таки про, і ми почали говорити про політику, то чи помічаєте ви зміну в політичній ситуації? Ми розуміємо, що вибори не цього року і не наступного, але пам'ятаємо про те, що в стінах обласної державної адміністрації рік тому, декілька років тому відбувались бурні баталії під час сесії, і пікети перед обласною державною адміністрацією були більш численні, ніж ті, які сьогодні ви згадали. Останній рік чи півроку ситуація заспокоїлась. Завдяки чому? Насправді не так все просто. Чи це просто ззовні так здається? Не так все просто, тому що останні заходи, які проводились під стінами обласної адміністрації, я абсолютно вам даю достовірну інформацію, що в окремих заходах приймали не жителі міста Вінниці або навколишніх областей. Я бачу, що ці люди приїжджали з інших територій України, при всій повазі до них. Цілком зрозуміло, що такого роду заходи – це не просто заходи, які торкаються якоїсь проблематики лише Вінницької області. Так? Ну, наприклад, перерахунок пенсії військовим пенсіонерам. Да? Там цілі якісь політичні вимоги і так далі, тому подібне. Зрозуміло, що ці питання вирішуються не тут, а в стінах Верховної Ради. Особливо, коли мова йде про парламентсько-президентську форму управління. Тобто є спроба принести певні такі джерела напруги безпосередньо Вінницю, виставити місто Вінниці, бо Вінницьку область в очах як нестабільний якийсь регіон, як місто, яке є нестабільне, якісь є проблеми і так далі, тому подібне. Я бачу, що такі самі команди йдуть по деяких партійних організаціях наших партнерів по обласній раді. От нещодавно ми проаналізували, от вносили зміни і доповнення до обласного бюджету. Для результативного голосування треба 43 голоса. Проголосували 49 чоловік із 84. Натомість, от я їх всіх запрошую,
А, наприклад, депутатський корпус, ті, які не голосували за бюджет, ми будемо буквально через два тижні відкривати від реконструкції відділення анестезіології і інтенсивної терапії в обласній дитячій лікарні. Я дуже хотів би, щоб лікарі просто подивилися очі депутатам, які не проголосували, і задали їм запитання, а чому ви за це не голосували? Тому що там були передбачали кошти, щоб ми могли провести цю... Тобто є певна межа політизації того чи іншого процесу. І, на превеликий жаль, це от притаманно для рівня політичної культури якраз для України. Оце гра на самопоїдання. Тобто, якщо вони введуть відділення анестезіології і інтенсивної терапії, то це піде їм в плюс. А от ми тут прийдемо пізніше, що ж ми будемо говорити, що вони ввели і так далі. До речі, тобто це виключно політичний інтерес. Ну, до речі, це, я дуже часто говорю про рівень готовності українського суспільства до інституції так званого демократичного суспільства. Наприклад, буквально, можливо, чули, що в Норвегії взагалі, коли, наприклад, партія перемагає, і вона не має там, навіть не формує більшості, то вона йде до депутатів, з ними щось говорить, так званий уряд у меншості. Вона виконує свої функції. І, до речі, ніяких дострокових виборів нема. Але воно домовляється з депутатами, і там всі зараді майбутнього Норвегії, вони голосують, доходять конкретно результат. Приходить час до виборів, люди йдуть своїми ідеями і так далі. А в нас, ми склали таке враження, от там зробили місто Вінниці там проспект космонавтів. Чудово, всі задоволені, а деякі просто навіть не ходять. Ну, не можуть вони собі це пережити, що місто Вінниця розвивається. Бо, наприклад, зробили... Не наші успіхи, це не успіхи. Зробили об'їзну дорогу між Хмельницьким шосе і Київським, освітили. Я знаю, що деякі депутати в опозиційному плану навіть не хочуть їздити через цю дорогу, бо в них підвищується тиск через призму сприйняття того, що це... От вони якось це зробили, а це міг зробити я. Ну, це, знаєте, таке. Я думаю, що ми це переживемо. Без сумніву. Я думаю, що такі душевні травми переживемо і ми, і самі депутати також. Чомусь, мені здається, тут більше не якоїсь акторської гри, ніж медичного діагнозу. Щось, судячи по тому, скільки камер на сесії обласної ради, то все рівно, як на майданчику для зйому якогось серіалу або якогось шоу на прототип того, що називається 95-й квартал. Натомість, один із головних процесів, я маю на увазі процес об'єднання територіальних громад, не можна сказати, що проходить під світлом прожекторів телебачення. Цей процес, один із головних процесів, мені здається, у реформуванні країни, один із базових процесів формування нових громад, нової свідомості, нової, мабуть, і моделі управління. На сьогоднішній день на якому етапі знаходиться цей процес і чи не можна і про нього сказати, що він в якійсь певній частині заполітизований? Я б не ідеалізував би ситуацію. Об'єднана громада я розглядаю як інструмент. Знаєте, дуже цікаво, тут в Вінницькій області 20 років підряд до 2014 року проводились конференції напередодні Дня Незалежності по реформі місцевого самоврядування. Всі писали резолюції, ну, всі учасники конференції були в єдиному пориві. Так, вони вже добре вивчили досвід Польщі, що краще знали систему організації влади, як воно має бути, ніж самі Польщі. Але стоп! З 2015 року, коли впущений механізм, почали задавати конкретними питаннями. Так, є дуже багато питань. Чому базова проблема? Проблема в тому, що законодавство про об'єднані територіальні громади, воно пішло попереду, як каталізатор. А такі реформи, наприклад, як освіти, охорони здоров'я, вони відстали. Бачите, ми тільки з цього року починаємо. І це породило велику масу питань на предмет того непорозумінь. Ну, наприклад, лікарню треба передати з району, в центральну районну лікарню передати з району, наприклад, об'єднану територіальну громаду. Або школу. Яка власності району. А в законі не визначено, чи передати, чи не передати. Депутати районних рад не передають школу, не передають лікарню. Здавалося б, відповідно, об'єднана громада не може надавати певні послуги. Для того, щоб застабілізувати ситуацію, вони повинні передати фінансування з об'єднаної громади на районну адміністрацію. Виникає питання, що з цього змінилось. Тобто,
В законі повинно було передати, що апріорі, якщо створюється громада, то районна рада зобов'язана передати відповідне майно. Цього зроблено не було. Але, підкреслюю, об'єднані територіальні громади – це каталізатор змін. Ми дуже багато сприймаємо речей, коли дивимося на ту чи іншу реформу, через наше сьогоднішнє уявлення, як є ситуація в тій чи іншій галузі. Ми повинні подивитися в завтрашній день. Ми повинні привнести нову систему організації влади. Отак, як ми говоримо про медичну реформу, яка на сьогоднішній день є. Тобто наше уявлення, воно хибне. Ми шукаємо себе, що буде через 2-3 роки, через наше сприйняття те, як ми бачимо, як воно сьогодні. А насправді це хибний підхід. Тому я розглядаю як добровільне об'єднання громад, як процес, як інструмент вирішення проблем в конкретній території. Це не панацея. Не просто створили об'єднану громаду і стало зразу краще. Я щойно приїхав з Іванова Калинівського району. Я бачу, як горять очі нового лідера об'єднаної територіальної громади. Я бачу, які в нього проблеми. Але він її сприймає зовсім по-іншому. І все розставиться як пазлики, все одне до одного. Я думаю, що при такій енергії, при такій підтримці, за 2-3 роки ми під'їдемо об'єднану територіальну громаду Іванів-Калинівського району, ми побачимо, як працює реальне місцеве самоврядування. Дякуючи підтримку прем'єр-міністра, який такий є ярким прибічником бюджетної децентралізації, в таких непростих умовах на сьогоднішній день у мене є великий оптимізм відносно того, що ми будемо рухатись вперед. У нас залишається буквально хвилина, але якщо ви вже згадали прем'єра, то саме сьогодні прем'єр-міністр, уряд України передали першим об'єднаним територіальним громадам землі сільськогосподарського призначення. Оцей процес, наскільки він може бути навіть не каталізатором змін, а фундаментальним підґрунтям існування територіальної громади? Почнемо з того, що відносно цього процесу, тобто ідея передачі землі сільськогосподарського призначення поза межами населеного пункту, точилися з 2014 року. І всі політичні партії, які йшли на вибори в 2014 році, підкреслюю, всі, говорили про те, що вони цей закон приймуть. Уже 18-й рік, 4 роки пройшло. Пройшло 4 роки. І в Верховній Раді немає голосів для прочитання даного питання в другому читанні. Находять якісь певні мірі обставини, говорити, що це не так. Тому рішення прем'єра, це вольове рішення прем'єра, він знайшов реальну можливість передати громаду, але в силу діючого законодавства це можливо зробити лише об'єднаним територіальним громадам. І, власне, на сьогоднішній день це державна земля передається в власність об'єднаних територіальних громад. Це більш складний процес, ніж те, що просто можна було зробити по закону. Але всім 34 громадам, які на території Вінницької області, ці землі будуть передбачені. До речі, це ще один потужний стимул і мотиватором для того, щоб об'єднані територіальні громади об'єднувались. До речі, щоб знімати там деякі спекуляції навколо цього, на сьогоднішній день в обласній адміністрації знаходяться на опрацюванні ще 22 пакети документів на формування об'єднаних територіальних громад. Тобто цей процес вже не зупинити? І я думаю, що ми вийдемо на жовтень місяць в межах 20. І в моєму розумінні завдання полягає створити критичну масу, яка б забезпечила незворотність безпосередньо цього процесу. У мене є переконання в тому, що саме так і буде. Валерій Вікторович, дякую вам, що знайшли час, завітали до нашої студії і відповіли на мої питання. Дякую вам, шановні глядачі, які свій вільний час присвятили нашій розмові. Залишайтеся надалі разом із телеканалом «Віта», попереду на вас чекає ще багато цікавого.